У Рівному батьки дітей, які навчаються у четвертій школі, виступають проти злиття їхнього закладу з ліцеєм «Престиж». Ще два тижні тому з батьками зустрічалися освітяни. Втім, тоді розмова завершилася обіцянкою про врахування пропозицій двох сторін. І ось на сайті міської ради з'явився проєкт рішення міської ради про реорганізацію закладу. Батьків обурив цей документ. Одна з них – Ольга Талиця. Її діти навчаються у 2-му та 5-му класі 4-ї школи. Каже, не підтримує реорганізування школи і приєднання її до ліцею, особливо після того, як побачила проєкт рішення. «Престиж буде правонаступником майна ЗОШ номер 4, а відповідно діти майбутні, потенційні першокласники, їхніми правонаступниками є 18 і 9 школи, відповідно до того наказу. Тобто це ніяка не реорганізація, це фактично приміщення забирає престиж, а майбутні учні ЗОШ номер 4 йдуть в інші школи по місту гуляти». Тож, частина батьків учнів 4-ї школи готова, аби їхня школа, згідно з реформою освіти, стала гімназією без злиття з ліцеєм. Підтримує цю ідею і Тетяна Дем'янчук. Її дитина перейшла до 3-го класу, а молодший син має стати першокласником у стінах 4-ї школи. Розповідає, майже місяць вона оббивала пороги школи, аби документи сина таки прийняли. І лише через те, що управління освіти пішло на поступки, у школу вдалося набрати один перший клас. «Майбутній першокласник – це взагалі, я не уявляю, як дитина має пішки в сніг, в мороз, в дощ іти, бо доїзду з нашого району нема нікуди. Нас все кругом, ми маємо ходити ногами. І 9-та, і 12-та, і 18-та – це все, ну, немає чим доїхати, просто немає». Борються за збереження за школою статусу гімназії, без приєднання її до ліцею і батьки майбутніх учнів. Ось як Юрій Демченко, який планує свою 5-річну доньку через рік вести у стіни саме 4-ї школи. Але якщо заклади об'єднають, то питання набору першокласників до школи стане неможливим, бо ж через 3 роки початкова школа повністю функціонуватиме у приміщенні престижу. «Ця реорганізація не на часі. І відповідно, коли в нас йде війна і військовий стан, то реорганізацію робити недоречно. Планую привезти дитину на наступний рік, мені вже прийдеться розвертатися і шукати школу в других місцях, а це відповідно біля дому і відстань, і безпека дитини». Ще одне питання, яке хвилює батьків – фінансове. Мовляв, буде складно, якщо в одному приміщенні будуть вчитися ті, хто платять за додаткові послуги, і ті, хто ні. Втім, заступниця Рівненського міського голови з гуманітарних питань Марина Кузьмічова запевняє, що батькам хвилюватися не варто. Реорганізація школи триватиме поступово та без різких змін. «Згідно законодавства, там написано, що школа має бути розміщена від, скажімо так, від в тому окрузі, щоб до неї можна було пройти 2 кілометри, не більше 2 кілометрів, зона охоплення. Для цього, за словами Марини Кузьмічової, батькам пропонують 9-ту та 18-ту школи. Але через останнє реформування освіти виникає іще одна проблема. «Якщо ми беремо цей округ, то у нас виходить 4-та школа, 18-та, 9-та – це все гімназія. І виникає питання, де на цьому окрузі буде 11 класів. І фактично ми мусимо приймати певні збалансування робити, щоб на територіях, на великих районах були 11 класи». Так, крайнє рішення, чи об'єднають заклади чи ні, буде за депутатами. Тож, яка доля 4-ї школи стане відомо на найближчій сесії міської ради, яка має відбутися вже 16 червня. Івана Власюк, Денис Коломис, телеканал ITV.